Безкоштовні курси української мови. Ідея народилася в 2012 році. Автор ідеї Олесь Доній. Я українка, живу на Україні і хочу лучше знати українську мову. Ми хочемо вільно спілкуватися українською мовою. Усовершенствувати знання українського язика. Ці курси стартували в Луганську і Херсоні, але не набули такого, скажімо, масового поширення. Ну, тобто ми зрозуміли, що треба координаційний центр. І, власне, відтоді почала займатися цим проєктом. Я живу в цій країні, я повинна знати мову країни і розмовляти на цій мові. Хочеться правильно говорити, правильно писати українською. Все ж таки, мабуть, хочу правопис трохи підтягнути. З моїх друзів, чесно кажучи, майже ніхто не вірив, що буде запит на українську мову як таку, оскільки, ну, насправді, 20 років незалежності, є українська в університеті, в школах обов'язково вивчають українську. І запит був, але не у школярів і не у студентів. Я хотіла би присоединиться ко всім патріотам України і навчитися розмовляти хорошо українським язиком. У нас район російськомовний. Ми, поэтому треба, нет запаса слов у нас. Треба вчитися. Одночасно бути волонтером і залишатися красивою дуже складно. Майже неможливо. Ні, чекай, залишатися чистою важко. І чистою. І причесаною. Тебе час причесано. Ні, ну красивою не можна бути непричесаною. Коли ми тільки стартували, це було до Майдану. На тоді в нас було 17 міст. І так ми тримаємося, щоб не було менше 17 міст. І одну з груп ми мали навіть у Верховній Раді. Це були депутати, займались, були два депутати від три. Від партії регіонів були депутати від партії «Удар». Ми вже все забрали. Так, прекрасно. І чийку нам зараз? Сюди зараз. Але коли почався Майдан, у нас було два тижні, що не було занять, бо всі наші слухачі були тим активним середовищем, які після роботи йшли на Майдан. У нас були курси для державних службовців в Кіровограді. Там припинили вони ходити, оскільки вони вибачали небезпеку, власне, в українській мові. Це я не жартую. Це справді була така аргументація. І припинила депутатська група займатися. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Пам'ятаю, що я з цим ношу бутерброди, розношу по Майдану, який вдома зробив. І тут кричить слухач наших безкоштовних курсів, але ще я не розуміла, що це він. Кричить: Настю, а скажіть, будь ласка, коли у нас буде наступне заняття? А він в масці? І я ж не можу зрозуміти, яке саме заняття буде. І тут, коли він зняв маску, каже: ой, вибачте, каже, це ж я ваш слухач на курсах. І я кажу: ну, скоро буде, скоро все завершиться, скоро буде. Від друзів. Сьогодні ми до вас завітали з нашою новою ініціативою, яка називається «Книжковий форум на колесах». Ми привезли до вас книжки і привезли до вас письменницю. Письменницю Дзвінку Матіяш. Сьогодні тут найважливіше – це ви, тому що, ну, через 10 років це буде повністю ваша країна. Ви будете голосувати, ви будете будувати її, ви будете її змінювати. Що змінилося після Майдану і після тих подій, які зараз відбуваються після війни, це те, що наших курсів вже немає в Луганську, Донецьку і Севастополі, але вони перемістились на лінію фронту. Сєвєродонецьк, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Не треба все вивантажувати, зараз я все знайду. Ти воду відкривала? Так. Закручувати треба. І не класти до книжок.
Що тобі робити? Провальна вода. Бери. Стус. Два. Я координую викладачів в проєкті «Безкоштовні курси української мови». Окрім того, я навчаюсь в аспірантурі Києво-Могилянської академії. Моя спеціалізація – українська філологія, яка перетинається, звичайно, з моєю волонтерською роботою. Змінчені книжки, є казки, є День сніговика. Я бачу. Є Марта з вулиці Святого Миколая. Бачу. Ми назвали цей проєкт «Книжковий форум на колесах». Бо у Львові є форум видавців, якісь новинки виходять, є в Києві книжковий арсенал. І ми хочемо туди на схід цю культуру ярмаркову хоча б привезти. Бо, вочевидь, утримувати стаціонарну книгарню – це ще там не так просто, бо людей треба привчити, що книжку можна купувати. Тільки я не знаю, що вам почитати. Чи почитати, це на ваш вибір, от ви самі скажете, чи почитати трошки з того, що я читала у Краматорську, не попереджую, воно сумне. Хтось так тяжко зітхає. Але ми, мабуть, не дізнаємося. Дівчата, вони ж не відкривають таємниці. Вони пишуть записки. Вся надія на ваші записки. У нас приходять іноді на курси люди, які не читали сучасної української літератури взагалі. І от перша книжка, яку вони беруть у руки, це у нас. Яка-небудь. І тоді вони обговорюють це, і людина каже: «Ви знаєте, я досі не читала цього, це так цікаво, виявляється, у нас стільки всього пишуть». Чим запам'ятався Слов'янськ? Він мені запам'ятався запахом в школі. Це було запах пиріжків і булочок. Висновок: їздити голодним корисно, бо багато помічаєш цікаво. Ось, а в університеті мені сподобалось, там було затишно дуже. І було багато дітей, до речі, що мене подивувало. В університеті дітей шкільного віку, але батьки їм не дали коштів для книжок. І вони засмутились. Кожен слухач, який приходить на курси, це своя історія, це своя особистість, вони по-своєму унікальні. Одна слухачка казала: «Моя вчителька української мови зробила все, щоб я не хотіла цю мову вчити». І це так. І ти розумієш, який для людини був крок прийти сюди на курси, маючи якусь таку, навіть дитячу травму, можливо, з цим пов'язано. І ця людина, направду, старається. В Запоріжжі на презентації курсів був один слухач, який казав, що я розумію, коли я в Запоріжжі говорю українською, на Кремлі падає цегла. Це така колосальна метафора. Тобто для людей це якийсь дуже життєвий вибір. Я вам дала завдання на те, щоб ви утворили прізвища вже від власних імен. Є група прізвищ, під умовною назвою ми їх там козацькі називаємо. Так? От якраз от всякі такі «Не бий вовка», «Не туди хата», «Затули вітер». Пані, будь ласка, півтора кожуха, вони всі ще й пишуться отак, одним словом, нероздільно. І, як правило, вони дійсно мають те давнє козацьке походження. Бо я науковець і, чесно кажучи, втомилась чути постійні нарікання про те, що нічого в мовній сфері не міняється, держава там не виконує свої функції. А це був проєкт, який міг практично і реально щось зробити цікаве, позитивне, яскраве для людей. І захотілося до нього долучитися. Я відчула гармонію. Многих, багатьох Маргарит назвали так батьки. Жіночністю. Жіночністю. Богиню рослинного і тваринного родючості. У вас там було як? Степану Юхимовичу Опанасенку. МВПФ. Мавпобув. Згадали. Мавпобув. Візьму я ж тебе шабе, шабелина, та й за гострий край. Кину я ж тебе шабе, шабелино, глибокий Дунай. Кину я ж тебе шабе, шабелино, глибокий Дунай. На сході, скільки разів я була,
Я розумію, скільки в людей побутових проблем, яка в них мала зарплата. І ці люди встигають викладати на курсах. У нас чудові бібліотекарі в Дружківці. Там шикарна команда бібліотекарів, які з бібліотеки зробили такий простір творчий, де постійно щось відбувається. Давайте гостей зустрічати. Курси у нас тривали 8 місяців. Напевно, ні в одному місті України такого не було. Так. Чому 8 місяців у Дружківці? Тому що вони настільки всі згуртувалися, вони такі стали дружні, і вони не хотіли всі розходитись. І я до них так звикла, прикипіла всією душею. Я не знаю, зараз таки сумно мені оцей випуск. Така перша група, може, у мене такої і не буде. Я називаю це сподвижництвом, бо це правда. Особливо разюче це на сході і на півдні. Особливо зараз у звільнених містах. Це люди, які просувають мовний простір там, де їм ще погрожують, що там ДНР прийде. Вітаємо! Я обожнюю цю Дружківку. Доброго дня, шановні друзі! Ми вітаємо всіх тих, хто сьогодні прийшов до стін Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки. Сюди зазвичай приходять ті, хто має в серці щиру любов до книги. Безкоштовні курси української мови, як такі, на самому початку, коли починалася війна, були тими, хто возили бронежилети на схід. Зараз ми туди возимо книжку. Тому що, якщо буде там більше книжок, і ці книжки будуть читати, а я бачу, що їх хочуть там читати, просто дуже часто немає що, то, можливо, нам більше не прийдеться купувати бронежилети. Я хочу задати, що ми прагнемо створити в нашій майстерні українськомовний осередок. Ви вже його маєте? Да, так. Ми прагнемо розмовляти українською, ми виправляємо один одного, але вже ми достатньо в цьому якось продвинулися, трошечки нам ще чогось бракує, просунулися, але мене вже запитували, а ви що, Краматорська? Я краматорська, але я вже не хочу, щоб хтось прийшов мене знову визволяти. Як рускомову, рускоязичною. Тому ми створюємо здесь осередок і прагнемо розмовляти українською мовою. Це те ж саме, що Майдан. Майдан робили маленька купка людей насправді вийшла. І коли побили студентів, кажуть, вночі... Там була її горсточка насправді. Це ті, хто викликали бурю. Ви пам'ятаєте, вам казала, коли роздала приказки, щоб ви прочитавши там по дві, можете якраз поділитися. І якраз приказки будемо аналізувати. Але спочатку про шлюб давайте. Бери жінку в одній льолі, в одній ніжності. В одній сорочці. Хай буде безпридатна. Сорочка? Афоризм. Не женишся, поки тебе не брешуть. Не плач не Бога, що йдеш за нього. Нехай плаче він, що бере лихо в дім. За перебір та чорта в двір. Жорстоко в правоті твоїй, невірство не суди моє. З'явись, благослови, зігрій, якщо ти є, якщо ти є. За ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить. Нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили у квітінні. Щоб ці ліси не вичахли, як тур.
щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректури, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся пильного рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутку, бо вони як ліки. Ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.